На крок ближче до продажу землі. Які пристрасті вирували навколо голосування закону в першому читанні? І чи безпечним є прописаний механізм відкриття ринку? До нас приїхав ревізор. Місія МВФ у Києві. Чи перепаде цього разу Україні від щедрот фонду? Годі годувати посередників. Коли нарешті зникнуть майданчики оцінки майна? І скільки грошей на цьому зекономлять продавці та покупці нерухомості? Не переплатити за комуналку. Як нас свідомо заплутують у платіжках? І скільки грошей через це ми втрачаємо? Вечора в ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Починаємо з надзвичайної події сьогоднішнього дня. Знову вибухи снарядів на складах біля Балаклії на Харківщині. У Міністерстві оборони заспокоюють, мовляв, масштаб значно менший, ніж був 17-го року. Тоді, нагадаю, довелось навіть евакуювати місцевих мешканців. Однак є і поранені, і загиблі. Що ж там відбувається зараз? Остання інформація щодо ситуації в Балаклії від Світлани Шекери. Про вибухи та стовпи диму після опівдня першими повідомили самі жителі Балаклії в соцмережах. Вибухи припинилися близько опів на четверту. Загалом їх прогриміло близько двох десятків. І буквально за годину надійшла інформація. Двоє військових, які проводили розмінування на території арсеналу, загинули. Ще четверо поранені. Трьох із них доправили до Харкова. Середнього ступеня тяжкості. Перелом плеча, іншого випік руки. Жити вони будуть. І будуть здоров'я. Вони не тяжкі. Одного ми залишили в Балаклії. Стан військових, яких доправили до Харкова, медики поки не коментують. Відомо лише, що в них є опіки. В одного 60, в другого 20% шкіри і переломи. Найбільш постраждалого відправили до військового шпиталю. Що сталося в Балаклії, пояснили в Міноборони. Армійці проводили на технічній території військової частини утилізацію. Знищували снаряди, які не можна було транспортувати. І робили це начебто у спеціально обладнаному місці, в котловані. Ось що нам розповіли у військовій частині. Цей вибух сам відбувся в місті, де звозяться після розмінування боєприпаси, які захищені, спеціально і обладнані для того, щоб туди от ці небезпечні предмети звозились і подальшому утилізувалися. Тому і, скажімо так, постраждали тільки ті люди, які безпосередньо займалися там. То далі розповсюдження не було, і завдяки вмілим діям наших пожежних підрозділів і МНС, які також прибули нам допомогу, дану надзвичайну подію вдалося локалізувати. 15 вже взривів не було. Розслідування вже веде ДБР. За їхніми даними, детонація, займання та вибухи сталися під час розмінування технічної території та завантаження боєприпасів на техніку. Вони вже кваліфікували подію, як недбале ставлення військових до служби. В обласній адміністрації повідомили, з території військової частини евакуювали персонал. В таких умовах неможливо проводити огляд місця події. Подальшого продовження не буде. Це головне, я хочу, щоб почули місцеві мешканці. Тому що, наскільки я знаю, місцеві мешканці так залякані вже цими вибухами, що навіть коли вибухає десь петарда, що всі розуміють, що це може бути така ж продовження або початок тієї трагедії, яка була. Нагадаю, це вже третій надзвичайний випадок на Балаклійському арсеналі. У березні 2017-го вибух призвів до пожежі та детонації інших боєприпасів. Одна людина загинула, евакуювали майже 20 тисяч мешканців. У Міноборони причиною назвали диверсію. Вдруге вибухи на арсеналі сталися у травні 2018-го. Світлана Шекер, Олександр Яновський, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер», Харківська область. І усі оновлення інформації про ситуацію в Харківській області ми будемо неодмінно повідомляти, як тільки дізнаємось самі. Ну, а тепер про найбурхливіший політичний тиждень нового парламенту. Депутати воювали за землю, затверджували бюджет і опікувалися чистотою монобільшості. У підсумку, принципових конфліктів у політикумі побільшало, а от депутатів у правлячій фракції поменшало. Зазнав втрат навіть Кабмін. Тепер в уряді немає представника у Верховній Раді. Кого ж вигнали з монобільшості і що далі очікувати від депутатів? Цією темою продовжимо програму. Скандали, гучні звинувачення та суперечки. Так минув тиждень у парламенті. І трибуну блокували, і кричали, і з фракцій виганяли. Земельна реформа – вкрай напружене голосування за весь час роботи нового парламенту. Україна остаточно поховає комунізм!
Ми нарешті зведемо рахунки з цим маньяком Леніним і з людожером Сталіним, які зробили все, щоб позбавити український народ головного багатства землі. Ми зараз бачимо, як слуги народу захватили трибуну, щоб продати імущество хазяїв народу України. Эти слуги сейчас стоят на трибуне вместе с этим, который проститутки вызывает, там ему нашли новую работу. И они рассказывают, смеясь теперь, что мы сейчас продадим землю, и вы ничего не сделаете. Сделаем. Далі годинні перерви з вимогою від інших фракцій не квапитись із земельним питанням. Спроба зараз поставити цей законопроект на голосування абсолютно очевидно призведе до розколу в Раді, а завтра до розколу в країні. Голос, Батьківщина, опозиційна платформа «За життя» категорично проти відкриття ринку землі. Навіть «Європейська солідарність» змінила свої погляди. І сьогодні ми кажемо, що ми за те, щоб власник свого паю земельного міг ним розпоряджатись. Коли ми захистимо українського і селянина, і фермера, то тоді, звичайно, ми можемо переходити. Утім, слуги народу не похитні. Голосів у них вистачає, волі та аргументів теж. Ми вже живемо з ринком землі, насправді, років 15. Розміром, як деякі європейські країни. Після наради в кабінеті спікера, після умовлянь та переконань у монобільшості ставлять питання на голосування. 240 за. Рішення прийнято, закон прийнятий. Відтак, у законопроєкті прописано, продавати землю можна буде вже з жовтня наступного року. Інші пункти проєкту до другого читання обіцяли змінити, але поки так. Купувати чорнозем зможуть фізичні та юридичні особи, а також компанії, кінцевим власником яких є іноземці, і вони орендують землю впродовж останніх 3 років. Документ дає переважне право придбати землю орендарю. До речі, Володимир Зеленський особисто пообіцяв додати у цей закон норму про референдум щодо іноземців, аби вони могли стати власниками української землі тільки після дозволу від всього народу. Реформи зараз цієї бути не може. З двох причин. Перше, потрібно розпаювати державні землі серед тих людей, які не отримали земельних паїв. І друге, це референдум. Це ключова вимога. Люди, українці на референдумі повинні визначити, буде або не буде ринок землі. Тому що в бідних країнах, а на жаль, Україна бідна країна, такий ринок призведе до того, що люди будуть позбавлені своїх паїв. І друге, українці в цих умовах не можуть купувати землю. У них немає для цього грошей або доступу до банківських ресурсів. Я думаю, що вони будуть в турборежимі все це прискорювати. І я думаю, що так як 2 тижні дана на поправки, то через 2 тижні, на найближчому сесійному тижні, вони будуть виносити в другому читанні всі ці закони про розпродаж сільськогосподарської землі, які реально перетворюють країну в неоколонію. Не встигнувши оговтатись від земельної реформи, на столах у депутатів уже бюджет. Цей бюджет, він багато в чому нам в спадок дістався. Да? Тобто уряду не було багато часу його створити таким, як ми бачили, тому працювали з тим, що є. Поламавши традицію ухвалення кошторису вночі, проєкт бюджету 2020 розглядають серед білого дня і без кулуарних торгів. Чи врахували ми в цьому бюджеті всі побажання, чи врахували ми в цьому бюджеті всі все, чого очікують від нас наші громадяни? Ні. І ми розуміємо, чому це було неможливо. Ті десятки законів, які ви ухвалили в цьому залі, і ми вам дякуємо за це, треба було ухвалювати набагато раніше, роки до цього. І якщо монобільшість готова без довгих обговорень підтримати кошторис, опозиційні фракції – ні. Бюджет, який зараз буде розглядатися вже во второму читанні, він нічим не відрізняється від бюджетів 2014-2018 років. Більше того, це антисоціальний бюджет. Це бюджет, який не направлений на забезпечення наших громадян соціальними гарантіями і правами, предусмотреними Конституцією. Та попри претензії нардепів, бюджет на наступний рік проголосували переважно силами слуг народу. Збільшене фінансування доріг. Зокрема, збільшене фінансування медицини, збільшення фінансування освітніх програм на 13% і перше, і друге. Це продовження бідності, яка була в країні, вирувала 5 років. І цей тарифний геноцид, збільшення виплат силовим структурам, зменшення соціальних виплат.
колосальне навантаження по зовнішнім боргам без проведення переговорів по реструктуризації. Все це разом показало, що цей бюджет, він є вкрай ганебний для країни, і тому ми за нього не голосували. Ми надали 221 правку до бюджету. Була врахована тільки одна. В опозиції кажуть, бюджет ухвалили ще й після незаконного перерозподілу мільярдів. Гроші, передбачені для місцевої влади, прем'єр у ручному режимі віддав тим депутатам, чиї голоси і зробили проєкт бюджету законом. А це, мовляв, важливий політичний ресурс перед місцевими виборами. І якщо за фракція наочно демонструє злагодженість у голосуваннях, без внутрішніх сварок там не обходиться. Земельний законопроект підтримали не всі слуги народу, серед іншого, і за це вони поплатилися місцем у фракції. Претензії, етичність і неголосування і прогули. Що у нас відбувається? Тобто, якщо ти говориш не так, якщо ти думаєш не так, якщо я відстаюю інтереси государства і людей, значить, мене треба вкліпати. У нас же там йшли угрози, що от будуть зачистки, ще пара 15 чоловік. У керівництві фракції нічого страшного у виключеннях не бачать. Якщо ти голосуєш проти рішень фракції, навіщо ти тут знаходишся? Це ж не казнь, ти не перестаєш бути народним депутатом. Ти залишаєшся, всі твої права залишаються, можеш працювати. Навіщо тобі бути во фракції? Щоб записувати на диктофон внутрішні бесіди і потім надавати ЗМІ? А ось іще одна втрата правлячої команди. Ірина Верещук не стала чекати звільнення, а добровільно склала себе повноваження представника Кабінету міністрів. Все через те, що не знайшла спільної мови із прем'єром. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну і на цьому скандальному тлі в Україні почала роботу місія МВФ. З одного боку, влада задобрила кредиторів. Саме у день приїзду місії ухвалили бюджет у тому вигляді, який може задовольнити представників фонду. А от з іншого боку, тривожних новин теж вистачає. І ось сьогодні відбулася перша робоча зустріч місії у Нацбанку. Говорили з головою Яковом Смолієм, і вже можна зрозуміти, що буде серед ключових вимог фонду для нової програми. Це подальше реформування фінансового сектору, а також судова реформа. Отже, як усе це наше бурхливе політичне життя відобразиться на економіці України? Давайте поговоримо про це з людиною, яка, власне, відповідає за економіку та нашу аграрну галузь. Це наш гість Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Вітаю вас, пане Тарасе, дякую, що знайшли час. Доброго вечора. У вас є якийсь прогноз, коли буде ясність щодо нової програми співпраці з МВФ? Я маю на увазі, скільки можуть тривати переговори і коли можна очікувати на гроші? Зазвичай перемовини тривають декілька тижнів, тому розпочали роботу цього тижня. Маємо, що ще принаймні на протязі наступного двох тижнів буде робота. І тоді, як практика показує, рішення після від'їзду може бути досить швидким. Тобто, в принципі, найближчим часом, 2-3 тижні, можна чекати на результат. Ну, цього разу є надія, що перепаде нам від МВФівських щедрот? Я не можу розказувати деталі перемовин, але в мене настрій дуже позитивний. Наприклад, сьогодні у нас була близько двохгодинна зустріч саме по аграрних реформах, ну, перш за все, по земельній реформі. І дійсно є чітке розуміння в нас плану дій і є сприйняття цього плану дій. Тому в мене настрій позитивний. Добре, як у аграрного експерта вас спитаю, як у людини, що відповідає за нашу аграрну галузь, чи є у вас план дій і чітка упевненість щодо наступних кроків щодо земельної реформи? Після всіх суперечок та скандалів цього тижня, чи впевнені ви, що вистачить голосів таки у Верховній Раді для другого читання і остаточного читання? Ну, власне, це моє питання. Насправді, однозначно так. Чому? Тому що зараз якраз будуть вноситись правки консенсусні, які допоможуть об'єднати і отримати голоси. Ми бачили, що законопроект, який прийнявся в першому читанні, до нього теж була певна дискусія. І багато з депутатів, виступаючи, говорили, що підтримують, але необхідно врахувати одна-друга позиція. Всі ці позиції є адекватні, і вони якраз зараз будуть подані. Тому мій прогноз, що наступне прийняття взагалі має бути вже не таким політичним і складним, тому що якраз є можливість зараз буде почути багато всі думки і їх врахувати в спільну позицію. Чого очікувати тим, хто вже обробляє землю? Зараз ця категорія людей найбільш налякана, напевно, прийняттям закону про обіг землі. Держава буде їм допомагати викупати землю кредитами, наприклад?
Насправді є як мінімум три причини, які надають впевненості чинним аграріям. Почнемо з фінансового. Прийнятий вчора закон про бюджет на 2020 рік. Там закладено 4 мільярди гривень на компенсацію відсоткової ставки на рівні облікової ставки НБУ по кредитам під купівлю сільськогосподарських земель. Враховуючи, що ринок запрацює з 1 жовтня, закладено в законопроекті, це більш ніж достатньо. Цієї суми достатньо, тобто, щоб це підтримати... гроші на 2 місяці? На 3 місяці, так. І це достатньо на 1 800 000. А на 21 рік буде більше закладено? Звісно. Так, в нас є розрахунки, в піковий рік треба буде закласти 13 мільярдів гривень. Другий момент. Є ще закладено 240 мільйонів гривень на фонд гарантування кредитів. Саме маленький аграрій, маленький фермер, якого немає застави, немає історії кредитної, зможе отримати кошти, а держава візьме на себе ризики. Якщо у випадку форс-мажору дефолту, цей фонд покриє через страховку. Зрозуміло. Пане Тарасе, дайте тепер практичну пораду тим, хто думає, вагається зараз продавати свій наділ землі чи не продавати. Чи виросте оренда землі після запуску повноцінного ринку землі, так? І чи буде вигідно людям просто здавати свої паї і жити на ось цю ренту? Я не зупиняюсь повторяти, для власників паїв не продавати. Ми бачимо чіткий тренд, вдвічі виросла оренда за останні 5 років. Ми очікуємо, що вона ще, як мінімум, вдвічі виросте за наступні 3-4 роки. Тому однозначно не продавати. Якщо в абсолютних значних, то за середній пай люди почнуть отримувати на 8-10 тисяч гривень більше в рік. Вартість буде зростати і самої земельної ділянки, і оренди. Тому відповідь – не продавати, а далі продовжувати здавати в оренду. Ви думаєте, великі агрохолдинги з задоволенням підуть на збільшення оцієї орендної плати? Вони вже накопичили величезні банки землі. Що, і що взагалі з ними буде, щастя, з агрохолдингами? На щастя, в нас ринок конкурентний. І сам той факт, що за попередній період виросла оренда вдвічі, хоча теж ніхто б не хотів більше платити, підтверджує тому. Настільки велика конкуренція, і що ми бачимо, що малі і середні фермери, їхня площа збільшується, а площа агрохолдингів за останні 3 роки зменшилася на 7%. Тому в цих конкурентних умовах не агрохолдинги вирішують, задають тон і правил гри, а якраз малі і середні виробники, які більш ефективні великі. Тому цей процес не зупинити. Економіка дозволяє, технології впроваджуються, відповідно, вартість оренди буде зростати. Давайте про бюджет. Ви вже про нього згадали на тлі земельної реформи. Ну, вперше, напевно, ухвалили так рано головний кошторис країни. Вперше не вночі, тобто за процедурою все нормально. А що там з цифрами? Ну, його можна назвати кошторисом розвитку? Чи все ж таки це такий бюджет проїдання? І наскільки він відрізняється від попередніх? Є дві основні, найбільш пріоритетні. Це розвиток людини і інфраструктури. Дивлячись на абсолютні цифри, ми бачимо, на інфраструктуру збільшено більш ніж на 30%. Це реально дуже важлива річ стосовно залучення інвестицій і розвитку внутрішнього бізнесу. Дивлячись на розвиток людини, ми бачимо збільшення і на освіту. Звісно, не таке, як хотілося б, але воно є 10%. Ми бачимо збільшення на медицину. І ми бачимо збільшення на програми розвитку. Саме програма «Зшиваємо країну», так? Є дуже корисна. Тому, враховуючи, що наступний рік максимальні виплати по обслуговуванню зовнішніх, і враховуючи всі фактори, це дійсно, наскільки було б можливо, людиноцентричний бюджет. Ну, а чи всіх соціальних стандартів дотрималися? Ну, наприклад, зниження на 10% суми, яка закладена на субсидії для населення, ну, щоб допомагати населенню платити ці непомірні тарифи. Чому різниця така? В програмі дій уряду є чітка ціль. Певний відсоток, який має кожна сім'я, не більше якого має платити за тариф. Суть не в абсолютному значенні, скільки отримує, а суть в тому, що почали витрачати на комунальні платежі менше. І що цьому сприятиме? Інфляцію, яка закладена на рівні 5,5%, стабілізація курсу обмінного і збільшення купівельної спроможності. Тобто не фізичної маси грошей, а купівельна спроможність зростає. Зарплата виросла на 30% за попередній період, коли інфляція є набагато меншою. Тому в абсолютному значенні
там є зменшення. Але з точки зору витрат кожної людини домогосподарства на тарифи, воно відсотковому буде зменшуватись. Ну, зима близько, як то кажуть, вона у відомому серіалі, вона все і покаже. Дякую вам за цю розмову. Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання. На все добре. Дякую вам. Чим би не закінчилася, власне, історія з земельною реформою, в Україні є тисячі людей, яких не влаштують будь-які нові дії влади у земельній сфері. І ці люди протестуватимуть. От чого вони хочуть та які мають претензії до земельної реформи, давайте подивимось. Вуличний акомпанемент для парламентського голосування. Хоча земельний закон депутати розглядали у середу, фермери та аграрії виходили на мітинги з понеділка. Перекривали дороги майже в усіх областях. Причина – люди бояться, що українську землю розпродадуть іноземцям. Взагалі України не буде. У нас не буде своєї незалежності. В Україні, ще раз кажу, немає коштів українців, щоб могли купити цю землю. Та й не потрібно її купляти землю. Мітингарі кажуть, знімати мораторій на продаж землі чи ні, має вирішувати сам народ на референдумі. Наймасштабніша блокада аграріїв на Львівщині. На трасі разом із технікою сотні власників паїв та фермерів. Затор на десятки кілометрів. Головна вимога – відтермінувати продаж землі. Ми будемо блокувати Київ і урядовий квартал. Тобто ми підемо на всі законні, доступні, мирні способи, щоб захистити українську землю. І свою обіцянку фермери дотримали. Вже наступного дня до Ради прийшли тисячі аграріїв. Озвучують свій варіант земельної реформи. Це передача земель сільським громадам, тих державних земель, які є. Це залишити частину земель для продовольчої безпеки країни. А, власне, ринок земель приватної власності, тобто це землі, які ми називаємо паями, допустити між учасниками ринку, якими мають бути саме громадяни України. І настав день ікс. Гаряче було і в парламенті, і під його стінами. Для більшої переконливості мітингарі підготували реквізит – вінки, труну та мертву свиню. Депутатів зустрічали похоронною процесією. Це показник того, що цим голосуванням вони ставлять під загрозу знищення українське тваринництво. Те саме буде відбуватися і з свинарством. Те саме буде відбуватися, вибачте, і з селом. Тому що великі агрохолдинги, те, що буде, чи буде село, чи буде там люди, їх не цікавить. Їх цікавить лише заробіток. Утім, мітинги парламентарів не переконали. Однак аграрії, здаватися, не збираються. І обіцяють нові протести до другого читання земельного законопроекту. Продовжимо обговорення політичних підсумків тижня. Тепер з Альоною Шкрум, представницею «Батьківщини», та політичним експертом Володимиром Фесенком. Добрий вечір вам. Дякую, що прийшли, що знайшли час. Ну, питання перше таке заради цікавості. Як вам цей тиждень, як ви вважаєте, далі буде ще скандальніше та конфліктніше? Альона. Це напряму залежить від інтелектуальних здібностей і можливостей фракції «Слуги народу» чути українських громадян і чути хоч трошки опозицію. Ну, галасно було цього тижня навпаки, мені здається, не лише через «Слуг народу». Пане Володимире, ну, ваше враження від цієї? Скандальність – це невід'ємна риса цієї Верховної Ради, це вже помітна. Щодо конфліктності, я думаю, будуть спалахи конфліктів. Зараз земельна реформа, думаю, в другому читанні теж будуть такі серйозні, гострі конфлікти. Ну, і я думаю, коли будуть продовжувати закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДЛО, теж пристрасті будуть. Зрозуміло. Альона, ваша фракція оголосила про перехід в опозицію. Це означає, що ви тепер взагалі в глухій опозиції, не будете жодним голосом ніколи підтримувати «Слуг народу»? Чи все ж таки можливі голосування за вашою підтримкою? Ну, друзі, ви ж пам'ятаєте, ми сказали на самому початку, що ми не є фракцією більшості, але ми будемо підтримувати президента, будемо намагатися донести президенту наші позиції. Там я вам казала не один раз, що Юлія Володимирівна передала і закон про зниження ціни на газ, і інші законопроекти. Ми намагалися достучатися, скажімо так. Ну, на жаль, нас не почули, і для нас все-таки перше голосування земельної реформи в цьому вигляді, ну, це є абсолютно неприйнятне до всього того, про що ми з президентом говорили, особливо без референдуму, без його першого законопроекту, який він обіцяв, про народовладдя і референдум. Тому так, ми перейшли в опозицію, але точно не до українських громадян. Ми вже сьогодні підтримували закони, які були правильними, і які ми можемо підтримувати для розвитку країни. Таких, на жаль, дуже мало зараз в парламенті. Пане Володимире, як ви вважаєте, ваш прогноз, як вплине
на фракцію «Слуга народу», то сьогоднішнє вигнання двох депутатів, це присмирить, так би, інших, хто залишився у «Слугах народу», чи навпаки, там роз'ятрити якісь рани та підігріє внутрішні конфлікти. І як тепер вибиратися з оцих звинувачень, які оприлюднили Скороход та Поляков про нібито виплату зарплату у конвертах народним депутатам? Ну, про зарплату в конвертах вже були публікації, звинувачення. Я не думаю, що це якось посилить критичні ситуації. Щодо ситуації в самій фракції. Думаю, що емоційна на зростання напруги певної всередині фракції, це вплине. Але якщо не реагувати на відверті такі розкольницькі дії, на фрондерство всередині фракції, то ситуація тільки погіршувалась. І от головне, що Зеленському вдалося от якраз на цьому тижні і консолідувати, і мобілізувати фракцію. Я думаю, що будуть діяти не тільки батогом. Будуть більше розмовляти, шукати якісь консенсусні рішення у фракції. Так що поки, я думаю, їм вдасться утримувати якусь єдність. Але найбільш дієвим пряником може бути все ж таки конверт, погодьтеся. Ну, пані Альоно, це дуже делікатна тема. Чесно, ну ходять конверти по Верховній Раді? По Верховній Раді вони точно не ходять. Ну, але... Ну, ви слухайте, там чуєте, можливо, в якихось фракціях все ж таки доплачують депутату. Ну, колеги, я можу сказати, що будучи в «Батьківщині» 6 років, я жодного разу не отримала ніяких доплат від «Батьківщини» в конвертах. Ви з таким сумом зараз про це говорите, пані Альонова. Вибачте, звичайно. Вибачте. Точно, ну, там, точно були голосування в минулій раді, коли люди казали, що ми ніколи не будемо голосувати за бюджет, потім голосували за бюджет, і потім у них на округах з'являлися мільйони гривень. Тобто такі речі були. Пожежні машини з'являлися. Ці бюджетні ночі, так, вони були дуже цікавими, так, коли люди за півгодини до голосування в прямому ефірі на ток-шоу били себе в груди, кричали «землю будемо їсти» і вилами голосувати проти бюджету. Все ж таки, ваша поведінка в опозиції. Як ви будете діяти під час розгляду у другому читанні закону про землю? І якщо він все ж таки буде ухвалений без ваших правок, без вашої участі, якими будуть ваші дії? Ну, я, можливо, залишаюся оптимістом, тому що мені здається, це неможливо. Та версія, яка була прийнята, вона дуже погана. Вона протирічить тому, що пообіцяв президент, да? І більшість людей голосували зі «Слуги народу», в тому числі тому, що повірили президенту, що будуть кардинальні правки, що не буде розпродажу землі іноземцям, що не буде 210 тисяч гектарів в одні руки. Ну, там є абсолютно страшні речі для країни, тому мені здається, українці не допустять такого другого читання. Тут навіть питання не стільки до нас, ми зробимо все, що зможемо. Але українці не допустять. На сьогодні вже нам телефонують і малі, і середні фермери, і селяни, і ті, хто взагалі розуміють, що це може означати для України. І як мінімум, ми будемо всіма силами покращувати акції протесту, і що своє слово скаже голос вулиці. Я дуже хотіла б, щоб були конструктивні, конструктивні дискусії, щоб ми прибирали 200 тисяч гектарів в одні руки, бо це не вистачить землі навіть тим депутатам, які проголосували. Це всього 200 людей в країні будуть мати всю землю. Пане Володимире, а ви допускаєте такий варіант розвитку подій, що Верховна Рада бере і провалює друге читання закону про землю? І що тоді робити? І якими можуть бути наслідки такого сценарію? Ну, ризики такі існують, безумовно. Але я от по базовому законопроекту по аграрній по земельній реформі я схиляюсь до того, що скоріше за все його проголосують. Чому? Тому що є певні резерви з голосом. Якщо з голосом попрацюють, підуть на певні поступки, плюс будуть працювати не тільки від президента. Я знаю, що інвестори закордонні, представники міжнародних організацій, звичайно, будуть працювати, звичайно, з тим же голосом, тому що там представники ліберальних політичних кіл. Тому шанси є і на ухвалення, навіть їх трохи більше, але все рівно не автоматично. І ще одна ситуація – рейтинги. От я думаю, що зараз побачимо дані соціології, і от на президента, на його команду це теж буде впливати. Можливо, вони підуть на поступку. І вони можуть підкоректувати поведінку. Да, я думаю, що, от, наприклад, не 200 тисяч гектарів одні руки, а зменшать цю суму. Тобто на певні поступки вони можуть піти. Зрозуміло. Бюджет наступного року ухвалили, рекордне ухвалення в цьому році, і рано, і не вночі. Як ви його оцінюєте, пані Люба? Я не бачу майже в ньому різниці, вибачте, з попереднім бюджетом пана Гройсмана. Реально нам казали і обіцяли, що от перше читання бюджету – це те, що готував уряд Гройсмана, друге читання буде те, що обіцяв президент. Да? Буде величезна підтримка інвестицій, буде величезна підтримка туризму і бізнесу. От я не бачу в цьому бюджеті головного, я не бачу насправді цієї людиноцентристської політики, про яку нам казав президент. Ну, не збільшені пенсії, не збільшені зарплати, не зменшені тарифи, хоча законопроект Юлії Володимирівні на комітеті сприймали. Що з тарифами? Зараз народ дуже наляканий тим, що ходять чутки,
що з 1 січня тарифи зростуть дуже суттєво. Цього місяця вони виросли на 14% на газ, так? А що буде після нового року? Ви щось... Я вам скажу таку річ. Юлія Володимирівна подала досить давно закон про якраз передачу українського газу населенню, який зменшить тарифи. І цей законопроект на профільному комітеті вчора чи позавчора підтримали. Ви взяли дуже багато від Юлії Володимирівни. Це дуже цікава історія, яку ще не казали, мені здається, публічно. Підтримали слуги, да? А потім, ну і цей законопроект допоміг би насправді з тарифами. А потім один зі слуг, який підтримав, написав, що ви знаєте, я помилився, я відкликаю свій голос. І цей законопроект знову не прийнятий. Тобто є кроки, які можна зробити, але якщо уряд на ці кроки не піде і буде той бюджет, який є, то так наш очікує підвищення тарифів. Пане Володимире, місія МВФ, яка приїхала до Києва, чого нам чекати? Ну буде транш цього разу чи ні? Дивіться, як ми їх задобрили вже. І бюджет під як не під ялинку, а під місію. Так, закон про землю в першому читанні, ну там не митям, так катанням зібрали ті 240 голосів. МВФ буде задоволений? Гроші дадуть? Ну, як подейкують деякі експерти, тут є ще тема Коломойського і прихована тема Приватбанку. От якщо тут знайдуть певне порозуміння, то... В принципі, в інтересах обох сторін домовитись. Тут головне, от чому немає підвищення соціальних стандартів, пік виплат по зовнішніх боргах. І в цьому році, і наступному, це обмежує можливості. Але це і стимул продовжити співпрацю з МВФ. Я дуже дякую вам і за цікаву розмову, і за темп цієї розмови. Альона Шкрум, Володимир Фесенко відповідали на мої питання. А ми ж продовжуємо з вами подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Годі годувати посередників. Коли нарешті зникнуть майданчики оцінки майна? І скільки грошей на цьому зекономлять продавці та покупці нерухомості? Не переплатити за комуналку. Як нас свідомо заплутують у платіжках? І скільки грошей через це ми втрачаємо? Страшний сон аграрної держави. Чому зі столів українців зникає вітчизняна городина? Та хто насправді заробляє на нас? Держава більше не хоче готувати посередників. Скандальні майданчики оцінки майна депутати таки вирішили прибрати. Скільки грошей завдяки цьому зекономлять продавці та покупці нерухомості? Та хто втратить щоденні корупційні мільйони? Розбиралася Інна Томіна. І людям добре діло зробити, і корупцію подолати. Рішення, ну, майже революційне. Депутати змінять правила оцінки нерухомого майна, аби послуги з купівлі-продажу стали дешевшими. Обранці хочуть ліквідувати корупційну ланку в цьому процесі. Хоча 2 роки тому нардепи самі ж її, цю корупцію, і породили. Було введено, ми її називаємо «чорна бюджетна ніч». В 17-му році, в декабрі 17-го року, коли прийняли, и внедрялись 4 или 5 месяцев и начали не работать с июня 2018 года. Майданчики. А майданчики – це такі собі приватні електронні сервіси, які 1,5 року діяли при державній базі даних Фонду державного майна. На сьогодні їх є 4. Фактично, це і є схема, яку у ЗМІ охрестили як гроші з повітря. Вірніше, з кишень українців. Це дуже така кльова схемка. Коли її запровадили, то десь далеко під Ростовом Віктор Федорович так нервово курив і казав, що пацани, так можна? Кормився, хто кому що заносив, це вже інші органи, хай розбирають. А тепер деталі. Перед тим, як продати будь-яку нерухомість в Україні, її вартість мають визначити оцінювачі. Потім передати звіт в електронну базу Фонду держмайна. Все, аби люди не занижували вартість майна і платили коректний податок. Але в схему вклинилися сумнозвісні електронні майданчики, сервіси-посередники. Вони не оцінюють ваше майно, а просто пересилають дані. І за це отримують відсоток – від 1500 до 2000 гривень. От і вся функція. Між вами... з оцінювачами державним сервісом є прокладка, за яку, на яку ви платите кошти на сьогоднішній день. Навіть хай буде 1800 гривень з кожної угоди. Подивіться в Мінстаті, скільки проходить угод на день в Україні. Як виявляється, щорічно в Україні укладають більш як 500 000 угод купівлі-продажу. Це означає, що за рік люди виклали із власних кишень близько 1 мільярд гривень. А підприємливі власники цих майданчиків стають мільйонерами за один день роботи. Це вже нам підраховують професійні оцінювачі. Давайте посчитаємо. 500 тисяч зділок умножити на 1800 гривень равно 900 мільйонів. Ну, фактично мільярд. Ділимо на... 200, сколько у нас рабочих дней? 252 рабочих дня, 252, ну вот 3,5 миллиона в день.
Ці дохідні бізнес-сервіси пов'язують з депутатом Верховної Ради кількох скликань Антоном Яценком і колишнім обранцем Віталієм Хомутинніком. І ці зв'язки настільки очевидні, що під час обговорення в залі ліквідації схеми колеги Яценка не забувають йому про неї нагадати. Хто в цьому залі може бути проти ліквідації оціночних майданчиків? І довго думаючи, дійшли до того, що найкраще цей виступ сформулює, напевно, Антон Яценко, тому прошу передати йому це слово. Яценко. Та сам Яценко непохитний і називає такі закиди ганебною чорнухою. Переконує, він за народ. Я вважаю, що мовітон, коли людину звинувачують чомусь, не маючи жодних фактів і доказів. Ще до голосування в залі спроба ліквідувати електронні майданчики розколола монолітність «Слуг народу» і обернулася поліграфним скандалом. Так давайте проходіть перевірку. Давайте. Офіс президента запідозрив, що частина депутатів монобільшості отримала по 30 тисяч доларів хабарів, аби провалити законопроект, у якому ліквідовували майданчики Яценка. Щоправда, тоді звинувачені депутати поліграф перевірку на чесність пройшли. Що кожен з нас раз, два-три рази в житті звершає ці зділки. А люди, фактично, використовує государство, функції государства, приклеивают схемы, благодаря тому, что они депутаты, проталкивают, когда граждане не могут ничего сделать и поменять. Тож ліквідувати корупційну схему – справа правильна. Та це ще не означає врегулювання ринку оцінки. Є ризик, що прямий доступ продавців квартир до бази даних Фонду держмайна призведе до того, що чимало оцінювачів залишаться без роботи. А самі українці ризикують лишитися без можливості оскаржити результати оцінки вартості свого житла. Інна Томіна, Олег Невідомський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. І ще одна явно незаконна годівничка – наші з вами платіжки за комуналку. У тому сенсі, що суми в них часто фіктивні. У рахунок можуть додати кілька сотень гривень, приміром, за гарячу воду, яку людина не споживала. Або без пояснень накинути кілька тисяч за опалення. У масштабі країни це махінації на мільярди гривень. Як нас свідомо заплутають у платіжках і скільки грошей через це ми втрачаємо, відповідь знає Олена Зоріна. Сотні, а поди й куди й тисячі гривень, які зникають невідомо де. Куча щитків, куча бумажок. Це 2019 рік. Віталій, як і тисячі інших людей на Миколаївщині, став заручником суперечок двох постачальників електроенергії – колишнього і нинішнього. У мене переплата 1158 гривень 80 копійок. Чесно, відстояв півтора часа в очереді, принес їм ці бумажки, цей договір. Мене почали ганяти. Нинішній постачальник – це Миколаївська енергопостачальна компанія. Про переплати там наче нічого не чули, мовляв, то до попередників. Обов'язки щодо повернення тих коштів, які залишали станом на 1 січня на рахунках Миколаївобленерго, то Обленерго повинно їх повернути безпосередньо споживачам. Віталій кілька місяців оббиває пороги попереднього постачальника. Для цього навіть відгули на роботі бере, бо дарувати свої гроші комунальникам не хоче. Это вопрос принципа. Я свои функции, прописанные в договоре, выполнил. Я заплатил. Але там годують відмовками. На наше питання, чому ті, хто сумлінно сплачував за рахунками, не можуть повернути своє, відповіли письмово. Мовляв, це проблема субсидіантів, хоча Віталій жодних субсидій не має. Законом вже встановлена презумпція вини споживача, а не навпаки. У ситуації споживач завжди винен, може опинитися будь-хто. Не передав вчасно показники лічильника, нарахують посередньому. Не можуть місяцями опломбувати заглушки, теж виставлять рахунок. Десь втратили документи, так само претензії до споживача. В Києві приблизно мільйон квартир. На такій великій кількості помилки однозначно за теорією ймовірності будуть. Дивина, але опитані нами експерти теж отримували платіжки з липовими сумами. А в моєму випадку та компанія, яка встановлювала мені лічильник, просто забула подати їм. І ми рахуємо по лічильнику, а нам приходить по нормативу.
І навіть я потрапила в комунальну плутанину. Несподівано, у жовтні мені надійшов рахунок за гарячу воду, якою не користуюся вже кілька років. У квартирі бойлер і є лічильники. Рік тому була повірка, але комунальники, напевно, цей документ загубили і за рік виставили рахунок. Протягом місяця я надіслала кілька листів із документами і з проханням виправити неточність. Але замість відповіді отримала черговий рахунок – майже 500 гривень при застиглих показниках на лічильнику. З одного боку намагання їх заробити, з іншого боку недосконалість нормативної бази. Вони намагаються не допустити таких випадків, і тому радять, що ви хоча б там пару літрів використати з цього, щоб у вас на лічильнику були покази. Звідки з'явилися надумані суми у моїх платіжках, я продовжувала пошуки. І, як з'ясувалося, не дарма, бо листи від споживачів комунальники просто-напросто не читають. Сервісні центри виглядають по-сучасному, однак працюють, схоже, за старими правилами. Аби довести недостовірність виставлених рахунків, мені довелося зібрати цілу кіпу паперів. Документи на лічильник, квартиру, паспорт і квитанції. І з усім цим піти до комунальників. У моєму випадку, аби добитися правди, знадобилося 2 дні. Проте буває і таке, що перерахунку можна чекати місяцями. Куча паперів. Ці всі заяви. Пенсіонер Олександр Леонідович уже рік доводить, що його борг за опалення не його. 10 днів не було опалення, а мені нарахували. Знайшов правду, зняли борг. Але ж щось там вони крутили і донарахували 168 гривень. Кому не вистачає на Мерседес, може бути. Ні, ну це ж комедія. І це проблема, каже чоловік, усього будинку. Аби довести, що правий, він уже не одну інстанцію обійшов, бо за комуналку віддає половину пенсії. Дзвонив в суді, ходив до нотаріуса, він каже, та це гібле діло. Хто слабенький, заплатив. А хто бореться, так хто бореться. Арифметика жаданої комунальниками переплати з цієї будівлі вражає. Приблизно 30 тисяч гривень, а може й більше. І скільки таких будинків в Україні, як і тих, хто зайве платить? Історія замовчує. Неправильно нараховують найчастіше саме за опалення. І суми там сягають не кількох сотень, а кількох тисяч гривень. Відсутній механізм нарахування. Тому ж ці щасливі власники квартир, які обладнали свої квартири приладами обліку, вони сплачують виключно за приладами обліку, а ті, які не обладнані, на них списуються оці всі платежі, які заходять в будинок, і потім розподіляються пропорційно площі. Але якщо комунальники б'ють споживачів гривнею, покарати їх самих за недбальство фактично неможливо. Добитися перерахунку – це максимум. Про компенсацію моральної шкоди годі й мріяти. Будь-хто, хто має досвід звернення до суду, розуміє, що це рівно, що кудись далеко послали. Ви повинні довести, що вам заподіяно шкоду, що ви не спали, що у вас піднявся тиск. Ви купляли ліки. І витрати чималі. Тільки судовий збір – це приблизно 2 тисячі гривень. А без суду – єдиний шлях – вистоювати черги і доводити свою правоту за рахунок своїх же нервів під кабінетом. Коли немає монополії на ринку, то тоді, скажімо так, починається зовсім інше ставлення, як до клієнта. Коли запрацює закон про житлово-комунальні послуги на повну силу, тоді співвласники зможуть хоча б вибирати того, хто буде виставляти їм рахунки. Такі проблеми знайомі і громадянам Євросоюзу. Щоправда, їм є куди поскаржитися. У Бельгії, наприклад, працює офіс омбудсмена з питань енергетики. Сюди звертаються і споживачі, і компанії-постачальники. Головні проблеми зазвичай це показники і нарахування, тому половина скарг, з якими ми стикаємося, стосуються платіжок. Бельгійцям з одного боку простіше, бо лічильники тут мають майже всі, з іншого боку важче, бо ринок енергопостачання вільний, компаній багато, якісно працюють не всі. Найбільші проблеми з невеликими компаніями. У нас будь-яке ліцензоване підприємство може бути постачальником електроенергії і газу. Вони заходять на ринок дуже легко, а тоді усвідомлюють, що їм, приміром, бракує надійної системи формування рахунків.
Офіс омбудсменів на основі скарг щороку формує рейтинг компаній, а споживачі відтак вирішують, чи не поміняти постачальника. Притягати до відповідальності омбудсмени не можуть, проте у деяких країнах передають скарги міністерству. Регулятор може накласти штраф на компанію на основі скарг. Наприклад, в Італії, якщо певна компанія не відповідає на скарги споживачів, бо в них немає належного клієнтського сервісу, то регулятор за це може покарати. Від людської помилки, кажуть омбудсмени, ніхто не застрахований. Та важливо, аби в країні працювали закони, які захищають споживачів, та інституції, куди громадяни можуть звернутися в разі порушення. Зазвичай скаргу у нас можна подати онлайн, так у більшості країн, де ми працюємо. Лише в Грузії, наприклад, є регіональні офіси, куди можна піти, бо це маленька країна. Грузія, до речі, приєдналась до Асоціації омбудсменів ще 2 роки тому. Вона, як і ми, належить до енергетичної спільноти ЄС. Україна до цього шляху поки йде, проте коли дійде, невідомо. Наразі, кажуть експерти, поки захист споживачів не працює. Простіше себе самим убезпечувати. Регулярно показати, подавати показники лічильників. Газу, якщо є лічильник газу в квартирі, електроенергії, гарячої, холодної води, теплової енергії в кого є. І зберігати не лише платіжки, а й усі документи, пов'язані із комунальними послугами. Хто зна, коли вони можуть знадобитися. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Марина Михайловська, Оксана Сергієнко, Сергій Климник і Василь Миновщиков. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Надзвичайна ситуація у кількох містах України. Там досі не можуть почати опалювальний сезон. У домівках холод, місцева влада розгублена. Хто допоможе людям та коли? Про це у наступній частині нашої програми після реклами. Бурштин у законі. Чи налякає браконьєрів легалізація видобутку каменю? І чи багато нелегальних промислів досі працює? Страшний сон аграрної держави. Чому зі столів українців зникає вітчизняна городина? Та хто насправді заробляє на нас? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Надзвичайна ситуація у кількох містах України. Там досі не можуть розпочати опалювальний сезон. Львівщина, Харківщина та Кіровоградська область. У домівках холод, місцева влада розгублена. Хто допоможе людям та хто винен у тому, що українські міста не готові до зими, розбиралися мої колеги. Він завжди приходить несподівано, хоч і за календарем. Дома ходимо, як медведі. Опалювальний сезон в Україні – це нескінченна фортуна лотерея. Такого, що в нас ніколи не було, це вперше. Кому щастить – ті з теплом, кому ні – ті мерзнуть у боргах та ще й цілими містами. Діти хворіють, грибок у квартирах заводиться, холодрига сумасшедша. Ситуацію тут офіційно визнали надзвичайною. Опалювальний сезон зірвано. 2 містечка на Львівщині, Новий Розділ та Новояворівськ – зона комунальної мерзлоти та оборудок із кримінальним присмаком. Визнати ситуацію зі зриву початку опалювального сезону у містах Новояворівську та Новому Роздолі як надзвичайну ситуацію техногенного характеру. А ситуація така. 2 ТЕЦ, які мали забезпечувати теплом міста, віддали у приватні руки. Спочатку одіозним братам Дубневичам, потім іншій компанії, яку знайшли в Нацагентстві з розшуку та менеджменту активів АРМА. Вже торік опалювальний сезон був на межі зриву, цьогоріч зірваний. Таке враження, що приватні управителі і не думали його починати. Не було жодних перевірок тепломереж. А от єдине, що було – це борги. Компанія завинила мільйони і Нафтогазу, і своїм працівникам. Людям на ТЕЦ із літа не виплачували зарплату. Чому в АРМІ, знаючи про проблеми, не змінили управителя, пояснюють так. Управитель обіцяв вчасно розпочати опалювальний сезон. У холодні Новояворівськ та Новий Розділ цього тижня приїжджав прем'єр. Обіцяв людей обігріти, а винних покарати. Ми очікуємо, що будуть порушені кримінальні справи, люди будуть допитані, буде зібрана необхідна інформація і в установленому законному порядку цим діям буде дана оцінка. А ще місцеві чиновники виділили 7 мільйонів на погашення зарплатних боргів працівникам ТЕЦ. Тим часом самі ТЕЦ із безвідповідальних приватних рук віддали у руки Нафтогазу. Звичайно, будемо заявляти.
займатися об'єктом і спробуємо вивести його з цієї ситуації, куди наприклад жаль. Тепло у львівських містечках обіцяють дати за кілька днів. А поки у Новому Роздолі і Новояворівську гріються хто як може. А це вже містечко Куп'янськ на Харківщині. Тут у людей такі ж лайфхаки, як і на Львівщині. Одягнути на себе все, що тільки можна. Я на вулицю менше одежди одягла, ніж в хаті. Займатися дітям негде, кружки не працюють. Ну куди ходити дитинку? Не працюють ані гуртки, ані школи. В Куп'янську на 2 тижні подовжили канікули, бо вчитися в холодних класах неможливо. Та й вдома північний полюс. Через холоднечу навіть пліснява стінами пішла. Це наш угол. Так воно тут ще було критично, ми вже трохи починаємо лічити. Коли дадуть тепло, місцева влада точно сказати людям не може. Ми вчора були у Говорова. Він від нас прятався, його там замикали в кабінеті, нас не допустили. Потім все-таки ми його це саме, він обіцяв отоплення дати в п'ятницю. Але у них ще нічого не рішено, ні договору немає, нічого. У міськраді Куп'янська пояснюють, нині запустили тільки 3 котельні. А ще на 14 «Нафтогаз» не дає лімітів через борги попереднього комунального підприємства. Більше 96 мільйонів гривень. Це борги ще підприємства ХОКП «Дріт». Відтак 30-тисячний Куп'янськ загартовується. І скільки це триватиме, невідомо. Щоб місту дали тепло, треба реструктурувати борг і підписати гарантійні листи. І швидко це зробити не вийде, кажуть у мерії. А в них уже й терпець урвався. Сотні городян у Світловодську вийшли на мітинг. Там ситуація, як і в Куп'янську. Через борги «Нафтогаз» не дає газу. Ні школи, ні садки, ні лікарні. Нічого не осталося. Це тут ще буде такий бандит. Це неправильно. Що епідемія грипа йде? Ще буде епідемія грипа. Куди? Не мають тепломережі. Тільки бандити такі. Через холоднечу у цьому дитсаду з 3 груп працює лише одна. От такого, як в цьому році, це вперше. От скільки я працюю в системі, то це вперше. От така система, от така сталася ситуація. Міська влада допомогти бюджетною копійкою не може, бо навесні мер Світловодська вивів із співвласників підприємства міську раду. Керівництво компанії обіцяє взяти кредит, аби погасити борг. А мера наразі усунули з посади. Йому та ще 3 посадовцям оголосили підозри. Учаснику спільного підприємства, його генеральному директору, міському голові, а також державному реєстратору. У прокуратурі певні, Світловодськ побут віддали у приватні руки, підробивши документи. Та найгірше, що про махінації з теплогенеруючим підприємством та загрозу зриву опалювального сезону в області знали ще влітку. Зрештою, як і про проблеми в Новому Роздолі, Новояворівську та Куп'янську. Та за давньою комунальною традицією, поки мороз не вдарить, український чиновник не поворухнеться. Артем Антоненко, Олена Бринза, Христина Гашенко, Світлана Шакера, Володимир Кувакін, Юрій Голубінка, Олександр Яновський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Знову дорожчає газ для українців. «Нафтогаз» оприлюднив ціну на цей листопад. Вона збільшується на 14%. Це становитиме майже 5 тисяч гривень за 1000 кубів. Якщо точно, то 4,899 без ПДВ та націнки газзбутів. У НАК кажуть, що це найнижча за 3 роки ціна для побутових споживачів. Але ж люди насправді очікують від влади помітного і сталого зниження тарифів. Офіційне пояснення, чому тарифи такі високі, залишилось без змін, незважаючи на перезавантаження всієї влади у державі. Мовляв, потрібні ринкові ціни, щоб купувати газ у Європі. Однак є ще один аргумент, який урядовці не згадують. «Нафтогаз» – це найбільший донор бюджетів усіх рівнів. Ну, скажімо, у 2018 році компанія сплатила податків на 137 мільярдів гривень. За перші 10 місяців цього року – майже 90 мільярдів. І далеко не всі ці гроші від транзиту російського газу через Україну до Європи. Значна частина – обов'язкові платежі саме з нинішньої високої ціни газу. Тож, чим нижчою буде ціна, тим менше доходів надійде до бюджету, а отже під питанням будуть і видатки, зокрема і соціальні. Як довго ще така тарифна реальність зберігатиметься, давайте запитаємо про це у Тараса Загороднього, експерта, який завжди дуже відверто описує реалії життя в Україні. Пане Тарасе, я вас вітаю, дякую, що долучилися до ефіру. Отже, «Нафтогаз» повідомив, що ціна газу для українців у листопаді зростатиме. Певно, зимою буде ще дорожчою. От ваш прогноз мені цікавий. Як відобразиться це на ставленні людей до влади? Чи почнуться зимою через це справді великі проблеми із рейтингом у Володимира Зеленського? Ну, ви дуже правильно зазначили, що де-факто «Нафтогаз» у нас обклав податками всю країну, завищеними тарифами на газ –
і де-факто він викачує ці ресурси, щоб сплачувати до бюджету. І ніхто не хоче чіпати «Нафтогаз», тому що він у нас виконує функцію бюджету, точніше такого іншої податкової адміністрації. Тому в даному випадку ревізію контрактів «Нафтогазу» давно треба проводити, тому що де-факто ми купуємо російський газ тільки через швейцарські прокладки. Хто на цьому наживається? І тоді ми доб'ємося тільки зниження тарифів. Що стосується рейтингу Зеленського, ставлено на нього, ну, я не думаю, що це сильно поки що на нього вплине, бо у нього є кредит довіри, він може пояснити, чому це відбувається. Це раз. По-друге, він може почати нарешті боротися з корупцією, саджати чиновників, і це може підтримати рейтинг. Але стосовно тарифів, звичайно, буде велике запитання, тому що це навіть друге питання, яке до нього було в очікуваннях, це зниження тарифів. Але поки що ми бачимо, що цього не відбувається. Сподіваюся, що він все ж таки, у нього дійдуть руки, тим більше у них більшість є, вони ревізію можуть провести і змінити склад на наглядової ради «Нафтогазу», який у нас сидить в Лондоні чомусь, а не в Україні, і взагалі повернути «Нафтогаз» де-факто в державну власність. Ну, але все ж таки, у чому головна причина, чому не знижуються тарифи, якщо і про очікування людей знають, так? Ну, чому руки не доходять? Є багато, наприклад, варіантів від політичних сил, як це можна зробити, які пропонуються. Головна причина, на вашу думку, все ж таки, в чому? Причина в тому, зростання цін, воно було не тим, що у нас зараз буде зима, а ціни на газ в Європі піднімаються. У нас чомусь 4 роки тому вирішили, що українці повинні сплачувати за газ за європейськими цінами, хоча у нас достатньо власного видобутку і можна хоча б середню ціну було встановити. Одна з одних кроків, як я сказав, це повернення «Нафтогазу» у власність і керованість держави. Він зараз у нас де-факто керується іноземцями, які невідомо чомусь у нас сидять в наглядовій раді. Проводити ревізію контрактів, які зараз існують. Чому з такою націнкою у нас продається де-факто російський газ по реверсу з націнкою 30-50 доларів на 1000 кубометрів, а не менше? І вирішувати все ж таки питання здешевлення газу. Це можливо робити, але або немає поки що бажання, або, може, ще не дійшли руки, але часу, звичайно, обмаль. Так, час впливає дуже швидко. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Тарас Загородній був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня». Справжній Майдан у Гонконзі. У місті вже майже бойові дії. Все більше загиблих, поранених та заарештованих. Напередодні очільник Китайської Народної Республіки закликав владу Гонконгу покінчити, тут я процитую, з хаосом та насиллям, тобто придушити протести. І саме до цього готуються у Вашингтоні. Конгрес Сполучених Штатів розглядає законопроект про підтримку прав людини у Гонконзі. Владі Китаю загрожують нові санкції, але чи можуть такі погрози зупинити Пекін? Тему продовжать мої колеги. Кам'яні снаряди, луки, списи й катапульти. Так гонконгці готуються до справжніх боїв. Я студент, ніколи не думав, що опинюся на війні, але це сталося. Це територія Китайського університету Гонконгу. Місце найзапекліших сутичок протестувальників і поліції. Нині бастіон демонстрантів. Тут є запаси води, їжі і коктейлів Молотова. А ще барикади, які підпалюють, щойно поліція йде на штурм. Місто накрила небачена раніше хвиля насильства. Мітингарі підпалили незгодного з ними чоловіка. Двоє маніфестантів серйозно постраждали від рук силовиків. Ще один зірвався з даху будівлі і розбився на смерть, нібито тікаючи від поліції. Старий прибиральник загинув від удару бруківкою по голові. Акції непокори, погроми китайських магазинів і блокада метро. Тепер усе не лише по вихідних, а щодня. Постраждалих більше 60-ків. Дії маніфестантів усе більше нагадують тероризм. Надто те, що відбувається на території університету. Зважаючи на те, скільки у них зброї і займистих сумішей, смертей може бути більше. Влада називає мітингарів ворогами народу. І на компроміси не йде. Протести придушують силою. Як кажуть експерти, тому що відчувають підтримку з Пекіна.
Кері Лем, голова уряду Гонконгу, вона зустрілася з головою КНР Сі Цзіньпіна. Саме от після цієї зустрічі і, скажімо, активність поліції на вулицях Гонконгу, вона пожвавилась. Тобто, фактично, я так думаю, що дали дозвіл застосовувати більш, скажімо, рішучу тактику щодо протестувальників. На тлі загострення університети міста припинили навчання. Студенти і лектори з материкового Китаю масово їдуть додому. А таких чужинців у Гонконгу мільйони, і їх тут недолюблюють. Китайці приїжджають у пошуках кращого життя і відбирають у місцевих робочі місця. До того ж, сповідують інші цінності. Думаю, на материку буде безпечніше. Нам складно було з'являтися на парах з психологічної точки зору. Тим часом на барикадах обіцяють тримати місто в облозі, поки влада не виконає їхніх вимог. А саме розслідування жорстоких дій поліції, відставка адміністрації і право самостійно обирати місцеву владу. Усе почалося ще в червні, а результатів немає досі. Тому здаватися ми наміру не маємо. Молодь як двигун протестів, бруківка замість снарядів, демократичні гасла і жорсткий опір силовиків. Усе частіше Гонконг порівнюють із українським Майданом. Навіть у соцмережах ширили світлини тамтешніх мітингарів під українськими прапорами. Це є повним відображенням подій Революції Гідності. І самі гонконці цього не виключають, що гонконська поліція вже набагато-набагато перестрибнула український беркут. І ці агресивні дії, які відбуваються, вони вже не йдуть в порівнянні з Україною. Гонконгські протестувальники зіткнулися з сильнішим суперником. Тож закінчитися це протистояння може гірше. Під Гонконг – це особливий регіон в составі Китаю, бо він має найбільш, скажімо, демократичну систему управління. Там є свій парламент, своя грошова одиниця, своя поліція, там немає комуністичної партії. То якщо ми бачимо, що демократичним способом не вдасться зупинити протести, то тоді Китай буде мати всі якби підстави говорити про те, що, дивіться, ця система не працює, тому треба вводити більш жорстке, скажімо, централізоване правління на цьому регіоні. Наскільки рішуче налаштовані гонконгці і чи не втомилися від боротьби, буде видно за тиждень. 24 листопада відбудуться місцеві вибори. Анна Філь, В'ячеслав Фролов, Сергій Юрьоменко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». На адмінкордоні з Кримом сьогодні після реконструкції відкрили контрольні пункти Чонгар та Каланчак. Часу на будівництво пішло мінімально. Все встигли протягом 2 місяців. Змогли зменшити бюджет проекту. Передбачалося, що на реконструкцію витратять 100 мільйонів гривень, а потім доведеться додавати ще грошей, але змогли зекономити. За кілька тижнів запрацює і сервісна зона контрольного пункту. Проект фінансували за допомогою європейських донорів. Продовжується відновлення мосту і у Станиці Луганській на лінії фронту. Це єдине місце на всю Луганську область, де місцеві можуть перейти на ту сторону, у так званій Ордло. У Станиці побував наш воєнкор Ігор Левинок. Далі його репортаж. Станиця Луганська – контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду до тимчасово окупованої території. Прикордонники фіксують збільшення потоку людей. У зв'язку із тим, що значно покращилися умови перетину лінії розмежування, а також введені зручності, такі як додаткові автобуси, тобто там вже 2 їх, і 2 так званих гольфкара. Лінія розмежування пролягає по гирлу річки. З боку підконтрольній Україні території від пункту пропуску до мосту по відремонтованій дорозі людей підвозять на електрокарах та автобусах безкоштовно, на окупованій стороні – за гроші. Хорошо, є хорошо, а якщо плохо, так воно плохо. Понимаєте? Все вже зробили, робили, жили в місті дружно і інакше. Таке вийшло. Потрапити на той бік можна через міст тільки пішки. Ще в січні 15-го бойовики підірвали цю переправу. Відтоді, аби потрапити до вільної України, люди долали смугу перешкод. Міст життя і смерті. Так його прозвали мешканці Луганщини. 2 роки назад я проходила, це ж люди бідні взагалі. Інваліди, лежачі, ось це вниз, вверх, це щось було страшне. У вересні цього року Україна почала відновлювати переправу. Спочатку звели тимчасовий обхідний міст. Відкриття основного в офісі президента анонсували на 15 листопада. Втім, виконати всі роботи не встигли. Бойовики затягували із розмінуванням. Роботи по відновленню пішохідного мосту у Станиці Луганській майже завершені. Щодня через цей міст на непідконтрольну територію і у зворотньому напрямку проходить до 13 тисяч людей. І кожен із цих мешканців Луганщини нам скаже,
що відновлення мосту – це справа корисна. От тільки чи допоможе він об'єднати Україну і відновити мир на цій землі? На це питання у людей немає однозначної відповіді. Не знаю. Чесно сказати, я навіть сумніваюся, що, мабуть, коли-то буде настоящий мир. Та я не знаю. Значит, мира, наверное, мост не поможет. Тут что-то другое надо. Поможет, конечно. Это желательно. Багато людей бояться відкрито висловлювати прихильність до України. Ви ж розумієте, я вам говорю, там 50 на 50. Навіть, мені кажеться, більша частина вже за русский мир. Утім, без українських пенсій і виплат мешканці навіть окупованих територій свого існування не уявляють. Ціни у Луганську кусаються. Звісно, дешевле на Україні, немножко чуть-чуть дешевле, да. Московські там ціни. От, і там ціни такі, скільки попробуй пойти на ринок, на ринки будуть стоїти, це дуже все дорого. Тож пенсіонери з того боку годинами стоять у чергах до банкоматів, зізнаються, отримують дві виплати. 4800 проблем, а тут 2400. Але запевняють, від однієї пенсії готові відмовитися заради миру. А Україну всі люблять, чого не любити? Наш родина Україна. Люди отримують паспорта російські. Ну і що? Це від нужди все отримують. Україна завжди хороша, Україна завжди хороша. Я знаю. Денис народився і виріс у Станиці Луганській. У школі відвідував будинок дитячої творчості. Тепер тут лише руїни. Як і більшість мешканців селища, він сподівається, що розведення військ призведе до миру. Якщо вірять всім, то все за. Лише би це закінчилось міром. А кому ж війна нужна? Мені не нужна, а вам теж, я думаю, не нужна. А розведення військ, це значить менше будуть стріляти. Менше будуть гибнути люди. Це добре. Розведення військ призвело до утворення сірої зони. Вона починається одразу за КПВВ. Близько кілометра до ріки Сіверський Донець. Обабіч – ділянка розведення сил, демілітаризована смуга. Згідно з Мінськими угодами, перебувати в цій зоні учасникам збройних формувань заборонено. От тільки бойовиків тут помічали. Вони сьогодні можуть зайти на ту частину, яка є демілітаризованою зоною. Там немає комбатантів зі сторони України. Тобто там немає ні збройних сил, ні Нацгвардії, ні поліції. Тобто це правда, така проблематика є. Але потрапити в саме селище бойовики можуть лише пройти пункт пропуску. Пройти пункт пропуску вони не зможуть. З Луганської області Ігор Левинок, Дмитро Курченко і Іван Шеремет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Чергову гучну заяву зробив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Каже, що Україна може вийти з мінських домовленостей. Мовляв, Мінськ для нас не самоцінність, і якщо не буде швидкого прогресу, Україна шукатиме інший шлях. Правда, який конкретно, Пристайко не повідомив. Мінські домовленості, за словами міністра, були задумані саме як швидке рішення і мали спрацювати протягом року. Звісно, до Мінська прив'язані санкції проти Росії. Але насправді санкції можуть зняти і без виконання цієї угоди. Міністр відверто про це сказав. Отже, чим все це закінчиться? Запитаємо у Вадима Карасьова, політолога, який краще багатьох аналізує проблеми війни і миру. Дякую вам, пане Вадиме, що ви знайшли час і приєдналися до ефіру. От ви вірите, що Україна і справді може вийти з мінських домовленостей? Чи це можливо така, знаєте, особлива переговорна позиція нашої сторони, наших представників перед нормандським форматом? Ну, можливо, це переговорна позиція, але мені здається, це не дуже такий правильний меседж. Тому що що таке вихід України з Мінських угод? Ну, це тоді певне, коли отримує бонус Путін, санкції будуть знімати, не думаючи навіть. І по-друге, ми тоді відмовляємося від дипломатичної допомоги західних країн, наших стратегічних партнерів. І залишаємося один на один з Путіним, Назарбаєвим, Лукашенко і так далі. Цей конфлікт не вирішити в пострадянському форматі. Цей конфлікт на сході України можна вирішити тільки за допомогою Заходу. В широкому геополітичному контексті, за участі наших європейських стратегічних партнерів, ну а також і Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло. Нарешті назвали дату саміту у нормандському форматі. Це 9 грудня. Як ви вважаєте, з чим може повернутися Володимир Зеленський з цієї зустрічі? І найголовніше, напевно, на сьогоднішній день питання, як йому потрібно до неї готуватися, на що звертати увагу?
Ну, звертати увагу на ключові питання, які вчора, до речі, про які вчора, до речі, говорив Путін на саміті БРІКС в Бразилії. Угу. Це перше, закон про особливий статус. Це саме таке гучне і спірне питання. Тому що що таке особливий статус? Чи це буде старий закон, чи якщо буде готуватися новий закон, так що ми там будемо прописувати в цьому особливому статусі? Що це може бути, до речі, сьогодні про це говорив спікер Разумков. Це ще одна важлива новина від спікера парламенту сьогоднішня. Новий закон про особливий порядок самоврядування в ОРДЛО доведеться ухвалити вже до кінця цього року, говорить спікер. Про це Разумков заявив в інтерв'ю. Взагалі, який тут підтекст? Річ у тім, що для виконання Мінських угод в Україні ухвалений спеціальний закон, це я роз'ясню з вашого дозволу глядачам, ще за часів Порошенка. Дію цього документа щорічно продовжували, а от новий президент Зеленський пообіцяв ухвалити новий закон для ОРДЛО. І це треба зробити вже до Нового року, бо той закон, який уже існує, втратить чинність із 1 січня. Або продовжити цей закон. І от тепер проблема цього року у нас залишилося лише 2 пленарні тижні. Якщо зустріч у нормандському форматі справді відбудеться 9 грудня, то взагалі один тиждень лишиться, до 20 числа буде працювати Рада. На саміт у Парижі визначиться, що потрібно вписати в закон. Якщо лідери домовляться про щось дійсно значне, то всю відповідальність повинні взяти на себе слуги народу. Провести референдум влада просто не встигне. Отже, прикритись волею народу правляча партія не зможе. Усе голосуватимуть самі. Пане Вадиме, яку долю ви передрікаєте цьому закону? Ну, там головне спірне питання – це вносити в Конституцію зміни, які будуть в цьому законі. Цей закон буде тілом Конституції, чи це може бути окремий закон? Мені здається, позиція України має бути така. Поки що зміни в Конституцію не потрібно вносити. Це перше. І по-друге, потрібно обмежитися тим особливим статусом, який вже є. Це муніципальний рівень влади. Не регіональний рівень влади, тим більше не якийсь там республіканський рівень влади, а саме муніципальний. До речі, тут Росія теж може йти на компроміс, тому що Путін вчора говорив про муніципальні вибори на територіях ДНР, ЛНР або ОРДЛО. Так? Тому в Росії теж будуть певні кроки назустріч, тому що чому важливий нормандський формат? Тому що є Німеччина і Франція, які теж не хочуть, щоб тут Росія переграла всіх. І них, і Україну. Тому що це буде велика, гучна, дипломатична і геополітична перемога Росії. Тому вони на стороні України. І треба тут шукати компроміс. Ну і по-друге, це закон про вибори. Модальність цих виборів, як їх проводити. Ну, формула Штайнмайєра є, ми знаємо, так вже вона узгоджена фактично. Але все ж таки там виникають питання, тому що в Мінському протоколі записано, що закон про вибори узгоджується з ДНР, ЛНР. Як це узгодження, в якому форматі, можливо, в Мінському процесі, де є представники ОРДЛО. Так що багато буде питань, ну і ще питання амністії теж виникає. Зустріч достатньо буде серйозна, треба до неї підготуватися. Треба розуміти, що можна, як то кажуть, здати, а що здавати, іти на компроміс ні в коїм разі не потрібно і неможливо просто для України. Ви уявляєте, який галас чиниться після того, як все це буде проводитись у Верховній Раді? Чи вистачить сили політичної волі у цієї коаліції на це? Ну, не знаю, але дивіться, Росія від цього не дуже постраждає, тому що санкції будуть і знімати і так. По-друге, це буде тільки продемонстровано, що Україна займає деструктивну позицію. Вона не стільки президент, скільки український політичний клас. Путін може і почекати. Я бачу по його реакції, він не дуже там сьогодні рветься в нормандську зустріч і може почекати, розраховуючи на те, що в нас будуть погіршувати ситуація всередині країни, знову будуть чвари в політичному класі, ну і так далі, і так далі. Тому потрібно, перш за все, ну, доводити цю думку, так, де ми можемо піти на компроміс, де ми на компроміс не йдемо, щоб ніхто нас не звинувачував в зраді національних інтересів. Ну і ще одне питання там буде, очевидно, вирішено, але вже в форматі Меркель, Зеленський і Путін. Це транзит газу і взагалі питання Газпрому і Нафтогазу. Я тут бачу певні поступки. Якщо теж буде галас, то я думаю, що можна буде говорити про те, що ми отримаємо якісь конкретні бонуси, які дозволять все ж таки знизити комунальні тарифи, взагалі ціну на газ для простого населення. Добре, якщо нічого не спрацює, жодна спроба не спрацює, після нормандського формату нічого не змінюється, ви самі говорите, що Путін в цьому зацікавлений, що нас чекає далі? Дуже коротко. Війни не буде, але й не буде миру. І просто ця ситуація, вона буде впливати на внутрішні політичні, внутрішні економічні процеси в Україні. Вона не дасть нам передишку, ця ситуація. Потрібно щось буде робити. А в цьому якраз, можливо, буде зацікавлений... Загострення може бути? Загострення може бути періодичні. Але в цьому це вже питання буде не до Путіна, а до нас.
Розумієте? Тому що тут же ж питання в чому, що Путін хоче перекинути і звинуватити Україну, що вона не виконує Мінські угоди. Це і прозвучало вчора в Бразилії. Так? І якщо це буде так, або якщо це буде відчуття у наших західних партнерів, то тоді вони нам допомагати не будуть, а з Росії санкції знімати будуть. Дякую, зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Вадим Карасьов, як на мою думку, один із найдосвідченіших українських політологів, відповідав на мої питання. Влада хоче розібратися із копачами бурштину, нелегальним бізнесом, у якому задіяні тисячі українців. За незаконний видобуток можливе кримінальне покарання, а для роботи знадобиться ліцензія. Такі умови нового законопроекту. За нього проголосували поки що у першому читанні. Однак, чи реально його виконати, навіть якщо і ухвалять? Як взяти під контроль бурштинову вольницю, розбирався Руслан Смещук. А ну покаж на камеру. Двадцяточка гарна. Ось так виглядає бурштинова крамничка у Китаї. Сотні різноманітних виробів і кілограми необробленого каменю просто на підлозі. Тут є навіть рідкісний зелений бурштин. Найбільшу кількість у світі його видобувають на Рівненщині. Та й взагалі значна частина бурштину в китайських крамничках, як і в інших лавках світу, контрабанда з України. Китай та й взагалі в Азії дуже люблять бурштин. Ювелірні прикраси, культові вироби, ліки та креми – все це потребує величезних обсягів каменя. Скільки бурштину в Україні, не знають навіть геологи. Проте на Поліссі зараз катастрофічний дисбаланс між легальним та незаконним видобутком. Пропорція 1:100. 3,5 в середньому тонн легальної добичі в год добувається на розведених участках Воров'янської області в Сарнінському районі. І по нашим експертним оцінкам, порядка 300 тонн в год добувається всього. Видобувають бурштин цілими селами. Тут на Поліссі це головний регіональний промисел з чіткою, хоч і незаконною бізнес-пірамідою. В ній задіяні і прості селяни, і місцева влада, і правоохоронці, і столичні можновладці. А ще наслідки цього промислу – місячний пейзаж мертвої землі. Екологічних збитків тут і не порахувати. Це мільярди гривень. Та цього тижня депутати з подачі уряду у першому читанні проголосували за легалізацію видобутку бурштину. Ось що передбачає документ. Дозволи копачам продаватимуть на аукціонах терміном на 5 років. В одні руки не більше 10 гектарів. Вартість гектара від 3,5 тисяч гривень. Покарання за незаконний видобуток, штраф або тюрма. І заборона на вивезення каменю з країни. Помпи – це вже така руйнація землі, що витрати на рекультивацію цієї землі стають більшими, аніж ви можете заробити від бурштину. Тому в мене враження, що це закон заради закону, нічого він не дасть, принципово нічого не зміниться. Як показує опит той же золотої лихорадки в США, будь-які попытки государства ограничити от этот масовую добычу какого-то там либо золота, либо янтаря, то есть все то, что можно пока добыть с использованием лопаты и сита, все эти попытки, они фактически будут заканчиваться поражением государства. Це думки київських експертів, текст законопроекту, сподівання київських депутатів. А от яка ситуація на Поліссі? І що там думають про легалізацію? Спустошена земля, викорчовані ліси та розмиті поля. Так виглядає бурштиновий край, Рівненське Полісся. Тут добувати сонячний камінь не припиняли ні на день. Щоправда, попит на нього упав, тож багато старателів поки сховали помпи. Ми кожного тижня ми документуємо незаконний видобуток бурштину сирцю. Вчора, позавчора, в понеділок ескаватор вилучили. Ну, постійно у нас от боротьба, але масовості такого, як 15-16 роки, немає.
Попри це, ситуація на півночі Рівненщини мало змінилася. Люди й далі миють бурштин, переважно працюють по квитках уночі, мають потужні мотопомпи і техніку у місцевих камінь і зараз вилучають мішками. Ось у цих, які пакують працівники СБУ, понад 150 кілограмів. Цей необроблений камінь вже відшліфовані на мистини. За цінами чорного ринку така партія коштує майже 6 мільйонів гривень. Аби вилучити це, СБУ провели спецоперацію. За день майже 20 обшуків у жителів Дубровиці і навколишніх сіл. Забрали 3 уазики і 3 мотопомпи. Правоохоронці кажуть, ані обшуками, ані кримінальними провадженнями та штрафами тут уже давно нікого не злякаєш. Це не зупиняє людину. Штраф в 10 тисяч і далі йдуть і незаконно видобувають. Тут миють постійно. Постійно. То миють, то риють, то ще щось. Тут миють постійно. Кожен рік. Воно позаростає оце. Оце ви не розумієте, це було повністю загнано в сплошну березами. Це одні ветки валяються. Така пустеля нині біля селища Клесів. Величезні кратери миють бурштин навіть біля хат. У селищній раді нічого з цим вдіяти не можуть. Понад 5 гектарів землі треба рекультувати, але грошей у місцевому бюджеті немає. Тож тут усі сподівання на легалізацію. Щоб це все було легально, щоб від того бізнесу, чи від тої роботи, чи від найманих осіб, які будуть працювати в законному руслі, щоб отримували вони зарплату, мали пенсії, і щоб отримувало місцевий бюджет в вигляді податків. Повинно враховано бути іменно місцеве населення, яке тут живе. Та місцеві жителі кажуть, їхню думку депутати не врахували. Андрій Вердов входить до ініціативної групи, яка надавала народним обранцям свої ідеї. Та до них не дослухалися. Цей законопроект не містить так само питання щодо відкриття внутрішнього ринку. Не містить. Він не містить питання конкретних визначень щодо, як будуть залучатися праці старателів, що робити з тими людьми, які здійснювали це, здійснювали цей незаконний видобуток. І я думаю, що він тільки збільшить корупційні ризики. Громадські організації переконані, не допоможе і кар'єрний метод. Так мають працювати ті, у кого вже є ліцензія. За цими піщаними горами стоїть техніка державного підприємства «Бурштин України». Каміння тут не видобувають майже рік, а слідів рекультивації жодних. Ось так не по-господарськи підозрюють люди і спустошуватимуть Рівненщину ті, хто виграватиме аукціони. Прості люди не будуть участвувати в цих аукціонах. Будуть заходити люди, які мають зв'язки, ті, що при владах. От ті і будуть власниками цих земель. От як піде ця розпайовка, роздерибан. Я думаю, що він настільки сирий, що його прийняття в такому вигляді, як він зараз є, тільки зможе погіршити ситуацію. Виникне більшість таких фіктивних компаній, які будуть отримувати дозвіл по спрощених процедурах. І, відповідно, кількість земельних ділянок, порушених внаслідок незаконного, збільшиться. Це значить, чорні копачі нікуди не зникнуть. Аби заарештувати усіх, на Полісся треба відрядити армію. Для того ж і самі старателі мають зброю. А відтак, поліські копачі – це сила, з якою державі таки доведеться шукати компроміс. Правильный выход, который мог бы сделать государство, это продажа просто участка под разработку янтаря с каким-то минимальным набором экологических и финансовых требований. Руслан Смещук, Снежана Сидорук, Ирина Розова, Микола Василюк та Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Нова слідча комісія у Верховній Раді. Депутати розбиратимуться у діяльності Андрія Павелка, президента Української федерації футболу та колишнього нардепа. За створення такої ТСК сьогодні проголосували більшість обранців, причому з різних фракцій. Комісія має розслідувати можливі факти корупції та зловживання службовим становищем Павелком під час будівництва футбольних полів зі штучним покриттям у 17-му та 18-му роках. Павелко тоді очолював бюджетний комітет парламенту і поєднував це з діяльністю, так би мовити, навколо футболу. Керівником ТСК щодо Павелка став депутат від «Слуги народу», заступник від опозиційної платформи «За життя». На тижні, що минає, президент Трамп програв позов, який сам же і подавав. Суд у Вашингтоні відхилив апеляцію першої особи США щодо рішення розкрити його податкові декларації. Чому Трамп так не хоче, щоб на звітність пролилося світло? Чим володіє і чи справді такий багатий, як усі вважають? Дмитро Ановченко порахував гроші Дональда Трампа. Прикольно.
Довольно певне жити у світі багатіїв, співала популярна за часів розквіту бізнес-кар'єри Дональда Трампа група Абба. І чинний американський президент справді прийшов у політику з цього світу. До виборів він 30 років був у списку товстосумів планети. Сам Трамп неодноразово заявляв, має за душею більше 10 мільярдів доларів. От тільки фінансові експерти у цій сумі сумніваються. ЗМІ оцінюють статки президента скромніше, але дані відрізняються. Forbes нарахував більше 3,5 мільярдів, Fortune – майже 4, Bloomberg – на мільярд менше. Та яка б сума не виявилася правильною, дослідники впевнені, головний капітал Трампа – його ім'я та слава. Ім'я Трампа всюди і вже тривалий час. Він в Америці у всіх на вустах. Любите ви його чи ні, але будь-яка людина знає, хто він, і це його найбільше багатство. Здавалося б, дізнатися реальний стан справ можна просто, досить перевірити податкові декларації. Але останню публікували давно, і розголошувати свої доходи, а головне – збитки, Трамп не хоче, причому категорично. В цьому суді американської столиці Трамп програв вдруге за останній місяць. І суть справи проста. Конгрес хоче дістатися до його податкових декларацій, їм відмовляють, суд це дозволив. Адвокати Трампа подали апеляцію, і зараз тут, в апеляційному суді, Феміда знову не на боці президента. А президент тим часом вирішив переїхати, ні, не з Білого дому, а з Нью-Йорка до Палм-Біч у Флориді. Тобто з розкішної квартири хмарочоса Трамп Тауер в маєток Мар-у-Лаго. Хоча насправді це формальність і суть у прописці. За місцем постійного проживання американці податки платять. А при владі в Нью-Йорку демократи, які роблять все, аби податкова звітність президента перестала бути таємницею. Губернатор штату Ендрю Куомо, який відреагував у соцмережах в'їдливим коментарем «Нарешті позбулися, Флорида, він твій!» В ефірі NBC прямо заявив, мовляв, президент у такий нехитрий спосіб хоче розслідування уникнути. Це просто юридичні виверти, і час так дивно збігся. Бо саме зараз окружний прокурор намагається отримати його податкові декларації. Що ж такого у цих паперах, що президент навіть готовий проміняти улюблений мегаполіс на провінційне містечко у Флориді? І чим же володіє Дональд Трамп? Він і справді власник заводів, газет, пароплавів. Серед активів, які на час президентства він переписав на синів, акції на 60 мільйонів, літаки на таку ж суму, виноградники ціною в 6 мільйонів, відрахування за написані книги та використання імені, і це ще 10 мільйонів на рік дає. Але основний його дохід, звісно ж, з нерухомості, яка щонайменше 2,5 мільярди коштує. Об'єкти найрізноманітніші. Третина ось цієї будівлі на Avenue of the Americas в Нью-Йорку коштує на хвилиночку 400 мільйонів. Стільки ж вартує і розкішна крамниця по сусідству із Trump Tower. І, звісно, сама вежа заввишки 202 метри. Forbes оцінив її у 370 мільйонів доларів. Будинки на Уолл-стріт і в центрі Сан-Франциско, приватний клуб Мар-у-Лаго, де Трамп із Меланією святкували весілля, і поля для гольфу в Майамі і навіть Шотландії. Там, до речі, як повідомляє Associated Press, під час будівництва навіть знищили унікальні піщані дюни, яким 4 тисячі років. Але сам Трамп, а проєктував поле він особисто, впевнений, що все це – наклепи заздрісних конкурентів. Тут якось сюжет знімали і намагалися знайти людей, які недолюблюють Трампа. Так знаєте, що вони самі ж мені і сказали? Взагалі нікого не знайшли? Одне з останніх придбань – Трамп-готель у Вашингтоні. Розкішна будівля за кілька кварталів від Капітолію Білого дому. Трамп взяв його в оренду на 60 років, а володіє землею під спорудою. А це 100 мільйонів доларів, і ціна лише зростає. У колишньому головпоштамті американської столиці тепер розкішні апартаменти, 263 номери, найдешевше з яких 500 доларів на добу коштує. Вишукані інтер'єри, чудовий спа-комплекс, ресторан і величезний бар, де люблять випити кави політики і де сам президент часто з друзями зустрічається. Бізнес-угода спрацювала. Це зараз дуже популярне у Вашингтоні місце і приносить шалені прибутки. Ось тільки проблема. За останній рік 3 судові позови на Трампа. Кажуть, чинний глава держави не може отримувати гроші від іноземців, а тут постійно зупиняються іноземні делегації. І зручно, і престижно. Більше того, коли їх питають, ну, а де жив у Вашингтоні? Кажуть, у Трампа. Саме тому родина президента зараз збирається продати цей готель щонайменше за півмільярда доларів. Здавалося б, якщо все так райдужно, чому вкотре не похвалитися? Навіщо ця епопея із податковими деклараціями? Адже Трамп – перший за кілька останніх десятиліть президент, який відмовляється оприлюднити цю інформацію.
Дивіться, містер президенте, ви тут про корупцію говорите. Так я опублікував свої податкові декларації на 21-й рік. Я був найбіднішим конгресменом і звільнився найбіднішим чиновником. Ви або публікуйте документи, або століть пельку. Невже є що приховувати? Та все виявилося простіше. Як з'ясувала «Нью-Йорк Таймс», за 10 років, з 85-го по 94-й, Трамп показав збитків більш як на мільярд доларів. На початку 90-х взагалі начебто втрачав по 250 мільйонів доларів на рік. Тільки уявіть, казино, готелі, офісні будівлі. І все це, за даними видання, формально не приносило жодного прибутку. Лише втрати. По чверть мільйона доларів кожен день. 11 тисяч на годину. Ось газета і натякає, мовляв, можливо, доходи просто ховали, аби податків наплатити. Ми не знайшли, де могли бути втрачені такі величезні гроші. Взагалі не зрозуміло, що за цим стоїть. Ми розшукали дані, але як уже треба з ними розібратися. І це лише старі показники. Нових за останні роки навіть пронирлива преса не знайшла. Одержати їх і намагаються зараз конгресмени і прокуратура Нью-Йорка. Вони не журналісти. Їм, отримані неофіційним шляхом, копії паперів не підійдуть. Для слідства оригінали потрібні. Тому і вимагають віддати по-доброму. А президент за рік до виборів опинився у складній ситуації. Зізнатися, що знайшов законну лазівку, аби уникати сплати податків, викликати шквал критики. Сказати, що справді мільйони втрачав. Усі дорікнуть, який же ти президент, якщо всупереч всім легендам виявився бізнесменом-невдахою. Звідси і стратегія – затягувати процес. Тому справа про податки Трампа піде до Верховного суду, де питання розглядаються дуже неспішно. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чотириденний робочий день підвищує продуктивність роботи компанії. Такого висновку дійшли в японській філії корпорації Microsoft після того, як дозволили працівникам місяць не працювати по п'ятницях. В результаті продажі збільшилися на 40%, на 23% знизилося споживання електроенергії і більше ніж удвічі зменшилося використання паперу в офісі. Існує подібна практика і в Європі. Бельгійці, приміром, дозволяють 1-2 дні на тиждень працювати віддалено, вдома. Які ще бонуси і корпоративні коржики пропонують працівникам, розкаже Олена Абрамович. Із чаєм і котом під боком. Анна Маленчук із дому працює двічі на тиждень. Анна – аналітикиня у проєкті від Євросоюзу в Брюсселі. Каже, коли влаштовувалася на роботу, у контракті було вказано – працювати кілька днів віддалено – це право, підкріплене бельгійськими законами. Треба лише попередити керівника листом. Коли я писала цей перший емейл, було трошки незручно, як на це відреагують. Але після першого разу все пройшло чудово. Я ніяким чином не відчуваю ніякого дискомфорту, коли пишу ці емейли. Це так роблять всі, так працюють всі. Бельгійські закони не зобов'язують, а дозволяють роботодавцям відпускати працівників. Практикують це 60% компаній. При цьому вони повинні забезпечити працівника технікою для дистанційної роботи, телефоном і комп'ютером, а також оплатити рахунки за інтернет. Бельгійці люблять такі умови, особливо влітку. Анна, як і її колеги, часто відсутня у четвер і п'ятницю. Головне, каже, бути на зв'язку. Це не канікули, це не холідейс, не відпустка, це робота. Тому якщо твій супервайзер в той день, коли ти працюєш з дому, наприклад, в четвер, а ти десь там на морі, тобі напише в 10-й ранку, потрібно вийти на скайп і поговорити з приводу там якоїсь доповіді, якоїсь презентації чи звіту, ти маєш бути онлайн і маєш відповісти. Гнучкі бельгійські компанії і щодо часу початку роботи. Комусь із працівників треба виспатися, комусь уникнути заторів на дорогах, розповідає українка Катерина Згадзай, яка працює у страховому бізнесі. Я можу починати з 8 до 11, закінчувати з 4 до 8, тобто, плюс ще обід, максимум 2 години. Тобто, доволі неплохо можна планувати свій день. Сходити, наприклад, там, к врачу, відвести дитину в школу, там, сходити на якесь собрання. Головне – відпрацювати свої 8 годин. А якщо менше, принаймні виконати потрібний обсяг роботи. І це не єдиний спосіб, яким роботодавці задобрюють підлеглих. Катерині, приміром, платять подвійну зарплату – в грудні і в травні. А ще дали автомобіль. Машина – це вважається в Бельгії як частина зарплати. Тобто, коли вона тобі видається, вона повністю твоя, ти можеш і розпоряджатися, як хочеш, можеш їздити з нею в відпуск, вихідні і так далі. Оплачується повністю страхування, шини, бензин. Тобто я на неї взагалі нічого не трачу.
Авто, звісно, дають не всім. Зазвичай менеджерам середньої та вищої ланки. Тож половина нових машин на дорогах Брюсселя – корпоративні. Важливі й комфортні умови в офісах. Часто там є медична кімната для процедур із зціджування молока, фітнес-зали і, відповідно, душ. Якщо хтось вирішить побігати в обідню перерву, потім може тут помитися. Бельгійка Ханка працює в юридичній компанії. Невеликій, проте з хорошими умовами. В офісі, наприклад, є навіть простора бібліотека з професійною літературою. Треба взяти книжку, просканувати в онлайн-системі. Кожен може зробити це сам. Не треба бібліотекаря. А ще велика кухня із мікрохвильовкою та посудомийкою. Безплатні кава, чай, печиво, хліб, свіжі фрукти. А тут у нас зазвичай суп. Щопонеділка – сирний, у вівторок – морквяний і так далі. Усі люблять, і це добре для здоров'я. А для тих, хто скаржиться на біль у спині, через сидячу роботу є столи, які рухаються. За ними можна працювати стоячи. Секрет такої креативності та любові роботодавців до працівників у бажанні зекономити, каже партнер цієї юридичної компанії. Інструменти мінімізувати податки шляхом збільшення витрат. Наприклад, ваучери на їжу. Ви щодня отримуєте ваучер на 9 євро, яким можете розрахуватися у супермаркетах. Таким чином ви маєте додаткові 9 євро в день, з яких не платите податків, а компанія зараховує цю суму у витрати. Система оподаткування в Бельгії прогресивна. Що більше заробляєш, то більше віддаєш. Буває, що й половину зарплати. Така машина стоїть, наприклад, їм вона обходиться десь 1200 євро в місяць. Якщо вони мені виплатять це деньгами, то мені залишиться максимум 500 євро. Налоги сидять більше половини. І за ці гроші я собі вже, понятно, ніякої машини не дозволю. Ще одна причина лояльності політики роботодавців – це, звісно, бажання підвищити продуктивність. Чим комфортніші умови, тим кращим буде результат. Є дослідження, які показують, скільки стресу отримує людина від стояння у заторах годину чи дві. Що стається, коли люди змушені прокидатися о 5:30 ранку і не досипають? Усе це притуплює роботу. Не останню роль відіграє й боротьба за таланти. Кожна компанія вигадує бонуси, щоб привабити тих працівників, які відповідають її філософії. Фіскальний тиск та висока конкуренція змушують бельгійських роботодавців бути творчими. Хтось організовує щоп'ятниці дармове пиво, а хтось доплачує тим, хто добирається до роботи на велосипеді. Буває, пропонують прати і прасувати працівникам сорочки, або ж дозволяють приводити в офіс домашніх улюбленців. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Рецепт українського борщу із заморським присмаком. Картопля з Єгипту, цибуля з Казахстану та польська капуста. В Україні рекорд овочевого імпорту. Чи справді закордонна городина зможе потіснити вітчизняну? І чому взагалі таке можливо в аграрній державі? Про це в наступній частині нашої програми після реклами. Ви дивитесь «Подробиці тижня», ми знову у прямому ефірі. Рецепт українського борщу із заморським присмаком. Картопля з Єгипту, цибуля з Казахстану та польська капуста. В Україні рекорд овочевого імпорту. Чи справді закордонна городина зможе потіснити вітчизняну? І чому взагалі таке можливо в аграрній державі? Галина Якушко провела ревізію супермаркетів та базарів, аби дізнатися, чию продукцію їдять українці. Імпортний бом чи вітчизняний врожай? Бац! І все, з сьогоднішнього дня вітчизняного взагалі немає. Ні однієї цибулинки в Україні. Звідки беруться овочі на столах українців? Ми немало їмо. Та чи можливо українським фермерам витримати конкуренцію із закордонними? З Польщі приїжджають сюди фури, заповнюють наші ринки. Картопля з Єгипту, цибуля з Казахстану, морква і буряк із Польщі. Український борщ може стати геть неукраїнським уже найближчим часом. Імпорт овочів за літо побив 9-річний рекорд. В лютому місяці є великий шанс, що половина з цього борщового набору буде імпортне. Минулий рік, та, всі пам'ятають фантастичне зростання ціни на цибулю. В Європі почалися проблеми з цибулею. Там підскочила ціна, наші сільськогосподарські товаровиробники поперли туди цибулю.
На українському ринку виник локальний дефіцит. А цьогоріч українці вперше завезли за кордону стратегічний продукт – картоплю. Досі її вистачало. Тепер доправили з Білорусі. Картопля не вродила. Та чи справді українських продуктів на полицях українських магазинів бракує, ми перевіримо в супермаркетах, на ринках і у фермерів. Та навіть підемо на експеримент. Які овочі смачніші – українські чи закордонні – дамо скуштувати колегам на каналі. Надаш перевагу яку? Зараз. Так, все, зважено. Напевно, цього. Про результати експерименту згодом, а поки йдемо шукати українське. Один з найбільших ринків столиці. З цьому павільйоні овочі та фрукти з-за кордону. А тут наші, вітчизняні. Йдемо, порівняємо. Хороше освітлення, температурний режим і вдале пакування. Закордонні овочі гарно бережуть. Нідерландський перець купують краще за вітчизняний. Який вам теж? Болгарський. Червоно, то той, що херсоночний? Ні. Херсона ось така білозірочка. У нас, бачите, ще лишилося. О, дивіться, як вона виглядає. Не залежується і елітна молода картопля з самої Франції. Покупці купують, хоч і ціна втричі дорожча. Я взяла звичайну картошку і взяла ту к столу. Цілу зиму такою торгуємо, вона дуже смачна, беруть у нас кафе на запікання. А от павільйон з українськими продуктами не такий ошатний, овочі помітно менші і не такі яскраві та блискучі. Ціна перця одинакова. Оце наш перець. Оце наш. А це Турція. А це Турція. Утім, покупці запевняють, головна відмінність між нашими та закордонними – це смак. Вірук в них завжди темно-зелений, такий жорсткий. І більше хай дорожче нашій калинівській, хоч наші дорожчі калинівські вірук, ну беруть краще вірук. Один, два, але наш калинівський. Аби перевірити, який продукт смачніший, купуємо по пів кілограма огірків. Так, да, український, Ніколаїв. Український на кілька гривень дорожчі, та чи краще, дізнаємося згодом. Спустися, продегустуй мені. Українським овочам віддають перевагу і в одному з супермаркетів столиці, кажуть, із фермерами напряму укладають договори. Стараємося своє брати. А тому, що довіряємо більше. Ціни не дивимося, ну наші більше овочі. Морку, там, цибулю, буряк, все своє беремо. Редька, огірки, гарбузи, топінамбур, картопля. Все, що росте на нашій землі. Пан В'ячеслав продає свою городину на стихійному ринку. Тут все своє, навіть топінамбур. Каже, конкуренції з імпортом не боїться, бо має своїх пригодованих клієнтів. Супермаркетами можна запросто конкурувати. А як? Качественно вирощувати своє. Чому ж тоді відсоток овочевого імпорту росте? На це є кілька причин. По-перше, більше половини українських продуктів закуповують на дрібних сільських господарствах із відсталими методами виробництва. Селянам бракує нових сортів, добрив і техніки. Технологію використовують таку, як 100-150 років з пращурів наших. Ручна, лопатка, робота, сорти, які допотопні. По-друге, третина продукції просто згниває. В Україні дефіцит нормальних овочесховищ. Зібрали картоплю, так? Зібрали під дощем, вона мокра. Ви засипали її в мішки і звалили в темний вогкий льох. Як ви думаєте, довго та картопля поіснує? Та головна перепона – відсутність державної підтримки. Ось це підприємство працює за останнім словом техніки. Температура відповідна і навіть сонце штучне. Втім, керівництво зізнається, конкурувати з найближчими сусідами вкрай важко. Ми мали хороші відчутні пільги. Цього року ці пільги держава не виділяла вже. Дешевше. Турецький помідор, він гарний, красивий, калібрований. Про смак тут можна сперечатися. І зараз ми покладемо край суперечкам. Скуштувати огірки українські та імпортні я запросила своїх колег. А це якийсь занадто насичений, прям дуже-дуже насичений. А цей більш якийсь такий, ну, більш природний, що смак, і цей трошки більш водянистий, ніж цей. А гадай, де який? Тут є турецький і український? А я думаю, що цей наш. Він гірчинку віддає ще зараз трошки. От оці вони такі, мені мама казала, як трава на смак, тому що вони майже без смаку. А ці от прямо такі, як з городу в мами зірвані. Втім, є і ті, кому більше до смаку турецький. Я вже бачу, що цей буде смачніший по шкірці. А що з шкіркою? Ну, бачу, що така попиришками, така міцна. Безумовним переможцем стали українські огірки. Вони солодші, смачніші і соковитіші.
Наш експеримент, хоч і соцдослідження, та все ж реальність відображає. Більшість українців віддають перевагу своєму, навіть попри імпортне, часто дешевше різноманіття. Тож головне, аби й державі смакувало вітчизняне. Галина Якушко, Жанна Дучак, Олег Невідомський, Володимир Дєдов, Зиновій Автанас. Подробиці тижня, телеканал Інтер. І це все. Зустрінемось наступної п'ятниці.